Повітряна гімнастика в Україні стрімко розвивається. Про досягнення наших спортсменів будемо говорити з Анною Міськевич, засновницею та президенткою Федерації повітряної гімнастики України. Дякуємо, Аня, що ви сьогодні з нами. І будемо говорити про ті важливі досягнення, які здобули наші чемпіони, українки, дівчатка, і посіли найкращі місця. Але ми знаємо, що ось у війну, коли почалася війна, то не вдалося поїхати на змагання. І ось цей 2022 рік, можна сказати, що прозаймавшись, вони не змогли потрапити до такого важливого чемпіонату, до якого готувалися цілий рік. Так. Перш за все, хочу привітатися з усіма, подякувати за запрошення і подякувати за увагу до повітряної гімнастики і взагалі до наших спортсменів, тому що кожному спортсмену, звісно, дуже важлива увага, яка приділяється суспільством у вдячність за їхню роботу. Так, дійсно, у 2022 році ми мали приймати участь у чемпіонаті світу в Дубаї. Цілий рік ми пройшли тривалу підготовку, тому що для того, щоб приймати участь у змаганнях такого високого рівня, потрібно мати і певні документи, і реєстрацію, потрібно пройти дуже довгий шлях. Крім того, наші учасники для того, щоб потрапити на такого рівня чемпіонат, повинні були пройти національні змагання з відбору у збірну команду Федерації повітряної гімнастики України. Тобто ми мали відібрати гідних представників, які б представили Україну і повітряну гімнастику українську на міжнародному рівні. На жаль, так сталося, що через початок війни, через закриття повітряного простору відлетіти до Дубаї учасники не змогли. Щоб ви розуміли масштаби нашої української команди, ми представляли 19 повітряних гімнастів, 24 номери. Але, на жаль, ніхто не зміг потрапити саме до Дубаї, прийняти участь у цьому змаганні. Серед повітряних гімнастів, серед нашої збірної команди, 8 учасників були з Маріуполя. З ними, на жаль, зв'язку не було в цей час. Організатори пішли на зустріч Україні, українським гімнастам і дозволили надіслати відео виступів для того, щоб оцінити їх гідно, тому що розуміли, скільки підготовки потрібно для того, щоб потрапити на такі змагання. Зрештою, відзняти відео тих номерів, які ми готували цілий рік, у нас не було можливості, тому що обставини це не дозволяли. А треба було швидко, так? Треба було дуже швидко, тому що поки зв'язок з організатором, це все міжнародні зв'язки, конференц-зв'язки, не завжди був інтернет, якщо ви пам'ятаєте, як це відбувалось. Ми всі були на нервах і намагались якнайшвидше організувати хоч якусь можливість для гімнастів, тому що це стільки сил було вкладено. І більшість учасників змогли подати свої відео, однак не ті, які ми, звісно, готували на цей чемпіонат, тобто це трошки застарілі. Звісно, що бажали показати ще кращий результат. Тим не менш, я дуже пишаюся своїми учасниками збірної команди, тому що ми всі, хто приймали, всі, хто змогли надіслати відео, отримали призові місця. У нас 2 золота, 3 срібла і 5 бронз. О, вітаю. Ань, а ось ці спортсмени з Маріуполя, от як склалася їхня доля? Чи вони до інших країн поїхали? Як взагалі вони? Чи займаються зараз спортом? Ситуація була дуже складною. Ми всі дуже переживали, тому що в Маріуполі у нас одна з найбільших студій в Україні була. Анжеліка Єфімова, голова цієї спільноти маріупольської, дуже тривалий час не було зовсім зв'язку. І приблизно через місяць ми змогли зв'язатися, вийти на зв'язок. Наша тренер виїхала до міста Южна Одеська область. Деякі гімнасти змогли виїхати за кордон, але, скажу чесно, ми всі про це знаємо. Це дуже важкі історії і, звісно, це дуже сильно впливає на спортсменів, які звикли постійно тренуватися, до цього звикли м'язи, до цього звикла бажання розвиватися. І, на жаль, ця ситуація, звісно, дуже важка. І потрохи гімнасти повертаються в Україну, деякі за кордоном. Але за кордоном, звісно, тренуватися важко, знайти студію, яка потрібна, з потрібним обладнанням, дуже важко.
Взагалі можна сказати про те, що ті спортсмени, які могли би бути в топі, вони втратили результати ось через війну. Це дуже печальна історія. Це дійсно так і є, тому що, як і в будь-якому спорті, кожне тренування на рахунку спортсмена. Кожне тренування, яке ти пропускаєш, два кроки назад, це кажу. Два кроки назад, на жаль. На жаль, так є, але я завжди кажу, що той, хто прагне до успіху, успіху досягне. Головне – не засмучуватися, піклуватися про своє здоров'я і завжди знаходити підтримку у тренерів, своїх батьків і близьких друзів. Як зараз займаєтеся? Чи розвивається повітряна гімнастика у Дніпрі? І чи повернулися ті спортсмени, які виїхали в той період? І як зараз ситуація? Повертатися до повітряної гімнастики, звісно, було важко в тих умовах, в яких ми знаходимося, але в якийсь момент всі зрозуміли, що кожен має працювати на своєму фронті, і один з них – це піклування про спортсменів, про дітей, що їм потрібен розвиток, їм потрібні змагання за будь-яких умов. В якомусь сенсі це також можливість відволіктися від новин, обставин, які тебе оточують. Наразі ми провели два чемпіонати. Скажу чесно, що проводити їх зараз важко, тому що ти береш на себе відповідальність за те, на що не можеш вплинути зовні. Але, скажу чесно, дуже була щаслива чути відгуки спортсменів, їхню вдячність за те, що дійсно продовжуються тренування, продовжуються змагання, їм є до чого прагнути і такі відгуки, такі зворотні зв'язки надихають працювати більше і старатися більше для повітряних гімнастів. Трохи розкажіть, будь ласка, про змагання, яке було організовано. Чи це онлайн, чи офлайн все ж вдалося зробити? І в якому місті? Скільки чемпіонів ви побачили? Скільки людей було зібрано? І ось який рівень мають ці змагання? Чи зможете ви потім потрапити за кордон на інший вид змагань? Тобто це, можливо, там європейські, міжнародні? І ті змагання, які принесуть Україні вже ті бажані результати, яких ми не могли отримати трохи раніше. Ми провели два чемпіонати за останній рік. Після початку війни відновилися на два чемпіонати, провели. Це понад 300 учасників, понад 300 повітряних гімнастів з України. Дуже високі результати, хочу вам сказати, що деякі повітряні гімнасти розкриваються, у когось відбувається спад в тренувальній діяльності, а хтось навпаки, як зірочка, починає сяяти на сцені. Це дуже приємно спостерігати про цей розвиток. Зі своєї сторони, окрім змагань, ми намагаємося в цей час, змагання проходили у місті Дніпрі, це не онлайн-змагання, все ж таки ми намагаємося для того, щоб максимально об'єктивно оцінити всіх учасників, все ж таки їх ставити у рівні умови, тому що онлайн не завжди можна все побачити, можна обрати якісь певні ракурси для того, щоб якнайкраще показати спортсмена, все ж таки змагання на сцені – це зовсім інше, це інший артистизм, це можливість проявити себе лише один раз, як найкраще, тому все ж таки ми намагаємося проводити офлайн-змагання. Ну і хвилювання, звичайно, як побороти свій страх, як зробити один раз, але так, як тобі потрібно, тобто це вже зовсім інший рівень, бо можна перезняти 5 разів і скільки тобі треба, так, щоб вийшло найкраще і кращий результат відправити. А тут, от як в тебе вийшло тут і зараз, то ти вже так і показав себе. Так, саме тому я все ж таки за офлайн-змагання. Я вважаю, що вони найоб'єктивніші, хоча враховуючи ситуацію, враховуючи страх в тому числі відвідувати Дніпро, звісно, може існувати і онлайн-формат для того, щоб все ж таки тримати себе в тонусі під час змагань. Але ну от ми намагаємося проводити змагання офлайн для того, щоб максимально об'єктивно в рівних умовах оцінювати рейтинг спортсменів. 300 учасників було цього разу. І хто з них, з яких областей, хто посів перші місця? Скажіть, будь ласка, ось яким ми маємо вже рейтинг і які подальші перспективи? Важко оцінити рейтинг саме по містам, але хочу сказати, що дуже сильні студії були з Харкова. В Харкові так само продовжуються тренування. Дуже сильна студія до нас приїжджала з Харкова. Зараз
основні такі топові міста я би виділила за результатами двох змагань. Це все ж таки Одеса, Миколаїв, Харків, ну і, вибачте, Дніпро, тому що Дніпро найближчий, тому найбільша кількість учасників з Дніпра приїжджає, тому Дніпро також в топі. Угу. І тепер є перспективи у спортсменів взяти участь у міжнародних змаганнях? У нас така ситуація склалася, що вже двічі проходив відбор. Перший раз проходив відбор на участь у чемпіонаті світу в Естонії, і він зірвався через початок коронавірусу. Вдруге ми знову ж таки готувалися і зірвалася участь у чемпіонаті світу в Дубаї. Звісно, що ми будемо прикладати всіх максимально зусиль для того, щоб також прийняти участь в наступних чемпіонатах світу, які будуть. Саме для цього проводимо відборочні тури, для того, щоб не в останню мить готувати спортсменів, а завжди мати збірну команду найсильніших спортсменів, які завжди будуть готові прийняти участь у міжнародних змаганнях. Наразі хочу відзначити спортсменів, які приймали участь влітку цього року в чемпіонаті Європи в Італії, також показали дуже високі результати. Це Черниш Валерія. Вона є не тільки повітряною гімнасткою, а й тренером, тобто практикуюча гімнастка. Дуже високий результат показала на чемпіонаті Європи. І вона також у збірній федерації. Дуже пишаюся і сподіваюся, що і в подальшому ми будемо мати можливість виїжджати за кордон і показувати свої результати. Наразі для українців відкрита тільки категорія Open, і є можливість приймати в інших чемпіонатах світу, однак не як представники, ну, тобто не конкретно за рейтингом України, а в категорії Open. Так, зрозуміло, але ж хочеться більшого, так, завжди. Чого не вистачає? І пригощайтесь, будь ласка, чаєм. Дякую, дякую вам. Наразі не вистачає стабільності в держави. Скажу чесно, що не вистачає державної підтримки, тому що повітряна гімнастика не є визнаним спортом в Україні, не дивлячись на високу популярність цього виду спорту, на велику кількість повітряних гімнастів, на велику зацікавленість серед не тільки повітряних гімнастів, а й серед тренерів у навчанні, у розвитку. На жаль, поки цей спорт не буде визнаний державою, ми не можемо продовжувати розвиток на державному та міжнародному рівні. Зрозуміло. Ань, а чому ви обрали змагання у формі фестивалю? Тобто це так не чемпіонати, а вже як фестиваль. Чим ви виділяєте фестивалі? І ось, ну, фестиваль – це більш не спортивний, більш такий формат, так? Взагалі, Федерація повітряної гімнастики України проводить чемпіонат. Так? Чемпіонат визначає рейтинг учасника, за якою системою, що є лише одне перше місце, одне друге і одне третє місце. Чемпіонат – це зазвичай більш спортивний напрямок. Фестиваль дозволяє оцінити не стільки силові і технічні якості, скільки скеровано на артистичність, на подачу, на видовищність номеру. З чим я стикнулася, провівши вже 6 чемпіонатів, з тим, що, по-перше, не всі діти психологічно готові до чіткого рейтингу і до програшу. Є дітки, які тільки починають виступати, вони дебютують, для них важлива підтримка. Саме для таких дітей потрібно влаштовувати інший формат змагань – це фестивалі. Саме тому, порадившись зі своєю командою, ми вирішили, що окрім чемпіонату, потрібно проводити ще й фестивалі. Вони більш видовищні. На фестивалі немає чітких критеріїв і меж в постановці. Тобто на фестивалі можна зробити таку постановку, яка буде дуже видовищною і гарною. На чемпіонаті є дуже складні і суворі правила і вимоги, починаючи від макіяжу, костюму, самої постановки, тобто вичерпний перелік критеріїв, які потрібно закрити для того, щоб отримати найвищий бал. То фестиваль – це можливість проявити себе. Дуже часто я зустрічаюсь з тим, що повітряні гімнасти мають велику фантазію у створенні образів, їм хочеться саме проявити якийсь гарний, ексклюзивний образ, який, на жаль, неможливо проявити на чемпіонаті, тому що це спортивні змагання. Тому ми вирішили з моєю командою організувати ще й фестивалі.
для того, щоб новачки, початківці могли опробувати себе на сцені і отримати аплодисменти, і отримати певні місця за свої виступи, а для того, хто є більш досвідченим, проявити якісь особливі задумки, які завжди є у нас, повітряних гімнастів, тому що це творчі особистості. Ну і не засмутитися, тому що не буде у вас першого, другого, третього місця, а буде у вас, наприклад, просто почесна грамота учасника фестивалю, і ви вже будете бачити, що результат є. Ні, фестиваль трошки інакше оцінюється. Якщо на чемпіонаті є тільки одне, перше, друге, третє місце у своїй категорії, то на фестивалі оцінка відбувається за системою балів. Тобто є ліміт балів, які необхідно набрати, щоб отримати, наприклад, перше місце. Це означає, що кілька учасників з однієї категорії можуть отримати перше місце, кілька учасників – друге місце. Тобто, якщо на чемпіонаті у нас буває така ситуація, коли навіть півбала впливає на місце учаснику в рейтингу, то на фестивалі більш лояльна система оцінювання, менше критеріїв оцінювання, і тому всі учасники можуть посісти, навіть всі учасники можуть посісти призові місця. Ось так вирішили зараз ті люди, які займаються розвитком повітряної гімнастики. Я думаю, що ви з командою порадилися і прийняли для себе правильне рішення зробити і фестиваль для розвитку України, для розвитку українського спорту, і щоб усі діти абсолютно могли без виключення показати свої вміння і навички, якщо вони хочуть займатися повітряною гімнастикою. Сьогодні в нашій студії була Анна Міськевич. Дякуємо, що дбаєте про розвиток цього спорту в Україні, дбаєте про наших спортсменів і бажаємо усім здоров'я і гарних результатів. Дякуємо, що дивитесь нашу програму. Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30 і наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення!